Вітаю вас, друзі! Ця ніч була результативною для нас і дуже неспокійною, поганою для російських окупантів. Я знаю, що ніч знову була безпокійна. Ночью всю ніч неспокійна. Сьогодні очень хорошо. Не очень. Якщо ви не помітили, то Україна вже не тільки наздогнала так звану Росію за кількістю ударів дронами, а й перегнала. Цієї ночі більше сотні українських безпілотників атакували російські аеродроми. Та сотрясаючіся стіни, мощніші хлопки. Війна в Анахіну, вже стріляють. Тим часом у Білгородській Народній Республіці ситуація залишається стабільною. Російська протиповітряна оборона стабільно гатить по російських же будинках. Самопроголошений губернатор не витримав, йому набридло те, що російська армія постійно атакує Білгородську Народну Республіку, і він оголосив надзвичайну ситуацію. Хоче, щоб цей стан був на усій так званій Росії. Об'явіть чрезвичайну ситуацію регіонального рівня з послідовним обращенням правительственної комісії з просьбою об'явіть чрезвичайної ситуації федерального рівня. Ну і в контексті ситуації у сусідній Курській Народній Республіці російським пропагандистам нарешті спустили методички, і вони почали заспокоювати росіян. Нічого катастрофічного, от абсолютно нічого, я не бачу. От воєнного смислу в тому, що відбувається, нет. Не та тема, над якою слід розсуждати. Наш, не наш населений пункт. Але для того, щоб росіяни справді заспокоїлися, вони мають перестати бути живими. І я вас, друзі, закликаю, як завжди, підписатися на мій канал, це важливо, натиснути лайк до цього відео, лишити під ним будь-який коментар та поговоримо про актуальні події. Напевно, вас давно дістала тривога, яка оголошується по усій країні, коли злітає російський Міг-31К, який носить ракети «Кінжал». Так ось, до аеродрому Сава-Слейка, де базуються ці Міг-31К, і завітали сьогодні дрони. Ще один на Сава-Слейку йде. На! Потух. Зараз дійде, звук дійде. Давайте, ребятки, хоть один збейте. По предварительной информации пострадавших повреждений нет. Звісно, російські пропагандисти, як завжди, розповідають, що усі дрони вони збили, атаку точно відбили, але є деякі нюанси. Файтер-бомбер писав, що українська атака була результативною, а місцеві писали, що у Сава-Слейці палає склад паливно-мастильних матеріалів, є загиблий і підірвали літак. Окрім того, дрони атакували також аеродром Балтімор у місті Воронеж. Вот он летит. Після атаки в районі аеродрому виникла доволі велика пожежа. При цьому російські пропагандисти, звісно, казали, як завжди, розпространення вогню не допущено. Ну і ще дрони доставляли українську демократію до аеродрому Борисоглебськ. Він також у Воронезькій області. Ай, ти чу? Оно прям тут збиває. У той самий час триває активна фаза спеціальної військової операції на території Курської області. Населений пункт Любімовка перетворився на Любимівку. Перші дні війни ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душі. Що окремо показово, коли російська армія заходила на території України, українці виходили на вулиці і чинили тотальний супротив. А на території Курської Народної Республіки цивільного супротиву немає. Навпаки, деякі росіяни кричать «Слава Україні!» та засуджують російську агресію проти України. «Слава Україні!» кричать, прикинь. А ми могли коли-небудь представити, що Росія на Україну війною прийде? Ми ходимо по володарці. Українській армії вдалося захопити величезну кількість російських військовополонених. І те, що ви бачите зараз у соцмережах, це навіть не половина і не третина від загальної кількості. Також під контроль Збройних сил України перейшли деякі цікаві командні пункти. Так, танки сюди. 22 координати. Есть. Шойгу, Герасимов, где боеприпасы? Звісно, зараз вже не так просто діяти українській армії на території Курської Народної Республіки, бо росіяни продовжують стягувати туди свої війська, є боєзіткнення, але українське військо продовжує рухатись вперед. За сьогоднішню добу наші війська просунулись на окремих напрямках від 1 до 3
кілометрів. На сьогодні 74 пункти знаходяться під нашим контролем. Але, як я і казав російським пропагандистам, вже роздали методички про те, як треба коментувати ситуацію у Курській Народній Республіці. І вони кажуть, що коли Сирський повідомляє, що 74 населених пункти контролюються українською армією, то це насправді не має жодного значення. Во-первых, лож про 74 населених пункти. Люди зараз просять, а скільки? Я скажу, це взагалі зараз не має ніякого значення. І справді, яка різниця, хто взагалі контролює російські населені пункти? А коли українські воїни показують, що вони перебувають у тому чи іншому населеному пункті Курської Народної Республіки, то це також нічого не означає. Це не значить, що населений пункт захвачений. Але це ж не означає совершенно нічого для нас, що ми там можемо говорити, що цей населений пункт на просить контролюється нами. Коротше, росіяни, забувайте про Суджу, забувайте про інші ваші міста та села. Не варто про це говорити. Це точно не та тема, про яку має думати росіянин. Росіянин має дивитися телевізор. Мені кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш не наш населенный пункт. А ще росіяни повинні помирати за Владимира Путіна. До речі, оцей пропагандист узяв і здав, де перебувають російські новобранці. Дякуємо за підсвітку. Їдуть сюди, в Курск, вони розселяються в готелях і іщуть можливості рекрутуватися в воїнські підрозділення для оказання допомоги. Окремий анекдот – це те, як зараз себе поводять представники власне російської влади. Наприклад, міністр війни так званої Росії Білоусов із дуже розумним обличчям попхався на виставку. Видно, що людина зайнята. Бесилля російської власті, неспособність російської армії, ну і так далі. Ну і оскільки зовсім немає абсолютно жодного значення, хто саме контролює населені пункти у Курській Народній Республіці, Владимир Путін теж вирішив вже забити на це питання і переймається Палестиною. Ми з великою болью і тривогою наблюдаємо за тою гуманітарною катастрофою, яка розвернулася в Палестині. Ну а росіяни, та плювати на тих росіян, усе одно невідомо, хто завтра буде їх контролювати. Всіх нас бросили, наша голова сволочь, скотина сама настояща, куди вона ділась, ми не знаємо. Жарти жартами, але звісно російська армія вже почала чинити супротив українському війську на території Курської Народної Республіки. І тут варто сказати декілька слів про те, звідки росіяни тягнуть резерви. Ми із вами вже говорили про Лукашенка, так от з'ясувалося, що він усе ж таки вирішив допомогти так званій Росії, але він не перекидає війська до українських кордонів, він почав передавати техніку російській армії. Ну а що стосується перекидання сил росіянами, то тут така собі збірна солянка. Наприклад, росіяни перекинули один із підрозділів, який перебував раніше на Запорізькому напрямку. Також є один із підрозділів, який раніше був на Сході. Ні, в Курській області легка ситуація бути не може, противник війшов на територію. Забрали росіяни також частину підрозділів, які перебували на території Білгородської Народної Республіки та імітували наступ на Харківщину. Противник делает очень много вбросов, роздающихся в плен бойцов подразделений спецназа Ахмана. Да, мы в курсе, что в начале, когда вы заходили, вы взяли в плен трех бойцов Ахмат, Чечня. Окрім того, як повідомив учора міністр оборони Литви, із Калінінграда росіяни також перекинули свої підрозділи до Курської Народної Республіки. Через їхню боротьбу їм потрібно вводити війська з Калінінграду. І ми навіть називаємо це демілітаризацією Калінінграду, яка відбувається завдяки хоробрості ваших військових. І ще вперше росіяни почали публічно визнавати, що вони стали використовувати для війни на території Курської Народної Республіки своїх строковиків, хоча раніше Владимир Путін обіцяв, що це ніколи не станеться. Жалко посилов, несомненно. Ну, ми раніше воювали іменно ними. В Афганістані ніяких контрактників не було. В Красній армії контрактники були. В бойових діях не участвують і не будуть участвувати солдати, проходящі срочну службу. Розпочавши наступ на території Курської Народної Республіки, українська армія буквально перевернула стіл та змінила усю конфігурацію російсько-української війни. Попереду однозначно великі та серйозні події. Тим часом пропагандисти закликають підривати мости. Якщо б ми у кого-то хватило гражданской смелости и ответственности взорвать стратегические мосты через реку Суджа и Локня, уже сьогодні для противника ситуація виглядала б катастрофічно. Маю відзначити, що контрабандою із порушенням митних правил також доставляється на територію Курської Народної Республіки і українська дронова демократія, зокрема та, на яку ви донатили.
Шановні українці, спільнота Сергія Стерненка. Пане Сергій, ось це робота мого підрозділу. Ця спалена техніка окупантів – це результат вашої наполегливої праці та віри українців в нашу перемогу. Я дуже дякую вам і вашій спільноті за допомогу. Слава Україні! Героям слава! Але ми так само не забуваємо і про те, що на сході нашої країни зараз точаться дуже важкі бої, надзвичайно серйозні, тому продовжуємо допомагати на усі напрямки фронту. І завдяки вам наше військо отримало чергову велику поставку – 340 FPV. Вітаю! Бажаємо міцного здоров'я! На зв'язку батальйону даних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Дякуємо спільноті пана Стерненка та особисто пану Сергію за надані довгі дрони. 23-й окремий батальйон спеціального призначення, підрозділ «Тортуга», дякує спільноті Стерненка за надані 50-х півдронів. Бажаю здоров'я. Ми підрозділ «БУАР» 3-ї окремої танкової бригади. Хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті та всім небайдужим українцям за таку чудову підтримку у вигляді 50 величеньких товстеньких дронів. Слава Україні! Хочемо в чергове подякувати всій спільноті Сергія Стерненка за надану можливість боронити наш край завдяки FPV-дронам. В чергове висловлюємо подяку за підтримку у вигляді 100 FPV-дронів «Росоріст». «Росоріст» був, «Росоріст» є, «Росоріст» буде. Разом до перемоги! Слава Україні! Принагідно нагадую, що усі реквізити для допомоги українській армії є у описі до цього відео. Для того, щоб дрони не закінчувалися, для того, щоб «Росоріст» тривав, допомагайте українському війську.